Рік-два і ремонту не видно. У парку імені Івана Франка, який не так давно капітально відреставрували, потріскали доріжки. Після того, як був ураган такий, був тут в Львові, і вітер, дерева поробив ті ями. Ремонт парку обійшовся у 2 мільйони гривень. Підрядник на роботу давав гарантію 10 років. Є відливи там 10 років, скажімо, на залежить від експлуатації, скажімо. Експлуатація, скажімо, цього ще б висіло, є зверху. Це експлуататор повинен, ну я не знаю, доглядати цю доріжку, щоб це як доглядати, щоб, скажімо, там не зміталося, не змивалося, скажімо, десь підремонтувати. У Стрийському парку доріжки у кращому стані, хоча також потріскали, але ремонтували цю зелену зону пізніше. Місту це обійшлося в 11 мільйонів гривень. Вернула від дощу, мабуть. Так, мабуть. І ви знаєте, її, коли я робила ці покриття глибокою осінню, сиро, дуже, холодно, не в той час, мабуть. Дожді, я ще так думала, думаю, то все пропаде. Найближчим часом, запевнили чиновники, звернуться до підрядника. ПП «Мірт» виконав в цьому парку роботи. Відповідно, за його кошти, його силами ми зобов'яжемо, це буде виконано. Та крім неякісної роботи, доріжки, додав чиновник, знищила неправильна експлуатація. Для прибирання та озеленення парку використовують трактори та важку техніку.